OMTV.UA про головне. Главный евродипломат Боррель только что буквально. Он заявил, что Путин и Трамп точно победят на выборах. А Европе в этой связи пора просыпаться. За два роки полномасштабной войны сбили 24 самолета за 5 дней. За 5 дней. Повітряні сили Збройних сил України знищили близько 2000 ворожих ракет, зокрема 25 кінжалів. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал Микола Лещук. Крім того, знищено близько 5000 ударних дронів та близько 8000 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Більше не зможуть літати 340 рашистських літаків та 325 вертольотів. У складі ВКС Російської Федерації було лише 6 подібних типів літаків. І 3 А-50. Мовиться, 3 А-50 і 6 А-50 у модернізованих. Тобто 9 літаків, які прикривали територію величезної імперії, фактично були очима і вухами російського ППО. А тепер подивимося на результати так званого дружнього вогню. 2 вже пішли у вічний польот. Один був пошкоджений на аеродромі Мачулича в Білорусі. І залишається лише 6 на всю величезну територію. А це провал системи протиракетної, протиповітряної оборони. Та й взагалі, деморалізація навіть особового складу російських окупаційних військ. Бо йдеться про те, що пілоти, які були, відповідно, і техекіпаж на А-50 і А-50У, це вузькоспеціалізовані персонал. Тому їх підготувати це потрібно навіть не 10 років. І уявіть собі, наразі росіяни відкривають і читають другий А-50 дружнім вогнем. І відразу виникає питання, а що відбувається? Настільки виявляється недолуга система російського ППО, яким аналогів нет, яка не може відрізнити власне свій літак. Причому давайте говорити, що і А-50, і А-50У було оснащені відповідно, а свій чужий. І помилитися просто ніяк не можна було. Але головне, це свідчення не тільки недолугості ППО, але в першу чергу це свідчення того, що небо над Росією абсолютно не прикрите. Тобто це і політичні, і іміджеві, і військові втрати Російської імперії. Про це варто говорити. І варто подякувати силам оборони України за таку блискавичну роботу. Але основне в тому, колеги, що збили, відповідно, зенітно-ракетним комплексом, молодший вік яких, 60 років. Так він пройшов модернізацію. Тобто, уявіть собі, а де ж тоді аналогів нет система протиракетної оборони Російської Федерації, якщо вона не здатна перехопити ракети з С-200? От про це варто говорити. Тобто комплекс питань, які наразі стоять перед російським керівництвом і військовим, політичним, як пояснити? Як пояснити недолугість власної ППО, її нездатність реагувати на зовнішні виклики? Як пояснити те, що українська сторона за 40 днів приземляє вже другий аналогічний літак? Причому недолугість пояснень спочатку намагалися пояснити, що це, напевно, був навіть F-16. Показати, що дивіться, підступні українці використали, але єдине не врахували, що дальність ураження ракет за F-16 – це 150 кілометрів максимально. Тобто F-16 мав би зайти в повітряний простір Російської імперії на 100 кілометрів, бо А-50У був збитий від лінії бойового зіткнення на відстані 250 чимось там, 260 кілометрів. Уявляється, знову виявляється, що тоді А-50У не побачив F-16 перший момент, і російська ППО не спрацювала по відповідно аеродинамічним цілям другий момент. Знову версія не задовільняє російську сторону. І що ж тоді пояснити? А пояснити легше. Порвали баян. Напилися та й бахнули по своїх. Ну, а що ж робити? Тим більше, що не перший випадок, і росіяни проковтнуть. Вони проковтнули вже. Тоді, коли ми розпочали говорити про літаки та і знищення бойового авіапарку РФ, ту
системну вже роботу повітряних сил Збройних сил України по ліквідації винищувачів, пане Дмитре, на вздовж лінії второго фронту, в тому числі. Давайте про неї поговоримо. Давайте і поговоримо, продовжимо. Це приємні для українців новини. Чергова сушка знов таки пішла у вічний польот. А це вже, якщо я не помиляюся, восьма сушка за такий короткий проміжок часу. Але ще одне, товариство, що українська сторона навчилася робити неприємні речі для росіян у знакові для них дати. Давайте говорити про те, що на День захисника впав А-50. Тобто ми поміняли сам світогляд цієї війни, інформаційну складову. Ви пам'ятаєте, які були накачування в українські ЗМІ напередодні, власне, другої річниці? Чого нам очікувати? Я втомився заспокоювати, знаєте, журналістів, відповідно, суспільство. Та не варто очікувати, варто продуктувати. Почули. І ми спродуктували неприємності російській стороні. І росіяни вже, знаєте, коли будуть дивитися календар, йой, 23 лютого, це ж від українців варто чогось чекати. Оце основне. І про це варто говорити. І друге, був збитий над населеним пунктом, якщо я не помиляюсь, трудова Вірменія. І Вірменія в цей час заявляє про вийшла з ОДКБ. Уявляєте, які символізми тут в цих подіях. Тобто, ну, хтось дуже дотепний з керівництва Сил оборони України, щоб об'єднати ці два, знаєте, досить символічні для росіян, в нормальному сенсі символічні, моменти якраз в приземленні цього літака. І головне, вибачте, товариство, я закінчу по А-50, щоб ви розуміли, знову таки, сам факт збиття А-50У чергово спростував те, що ті дані, які давалися російською стороною про тактико-технічні характеристики цієї надчудової машини, вони перебільшені, бо росіяни заявляли про можливість виявлення аеродинамічних цілей, себто винищувачів, на відстані до 600 кілометрів. 400-600, а тут виявляється, навіть на відстані 250 кілометрів розвели руками. Як то кажуть, прийняли удар на себе. Я просто хотіла додати, що ми говоримо про знищення техніки, але ж і ліквідовується і особовий склад, що є теж дуже важливим. Ой, тому що якщо сушок в Росії, ну там трошки більше 140, давайте, ніж анів, але особового складу ну не так багато. І підготувати льотчика це ж не зробити літак. Тим більше такого вузького спеціаліста. Давайте говорити, якщо звичайного літуна підготувати, це коштує російському бюджету приблизно від 4 до 6 мільйонів доларів, а тут 10 чи навіть 11 членів, тобто техніків, яких підготувати там, ну я ще раз кажу, це протягом 10 років як мінімум готується ця людина. Це вузький, досить вузький спеціаліст. І відповідно у Російської імперії постає питання браку цих спеціалістів. Підготувати їх за рік-два неможливо. Але головне, давайте порахуємо, якщо уявити кількість, ну 20 осіб вже з двох літаків технічного персоналу, на кожного там умовно по 10 мільйонів, так тут і вартість літака фактично. Тому це ну надто серйозні втрати для Російської імперії. Авдіївка дійсно нагадує, як і Маріуполь, як і Артемовськ, да, після таких продовжительних і серйозних бойов. По поводу безопасно там или нет, совсем не безопасно, да, потому что линия фронта так или иначе, ну, там, фактически там где-то в 2, где-то там 4 километрах от самого города, и для артиллерии, и для FPV-дронов противника, то есть, ну, достаточно простой досягаемости, скажем так, да.